партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю в ефірі 12-го каналу програма «Духовна абетка». Мене звуть Марія Вавренюк. Сьогодні говоримо про гроші у церкві та про пожертви. Разом зі мною прес-секретар Волинської єпархії Православної церкви України священик Віталій Собко. Вітаю вас і Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Отже, Віталію, на тему церкви та грошей не завжди священнослужителі погоджуються поспілкуватися. І в суспільстві чомусь так склалося, що має більше ця тема негативний окрас. Чи погоджуєтеся ви з цим? І на вашу думку, чому це так, якщо так? Я думаю, що з цим важко не погодитись. Ось. Але це і не дивно, тому що є такі подразники, які завжди провокують людей на якийсь негатив, на якісь спокуси, на якісь думки неприємні. І тим більше, коли щось знаходить цьому підтвердження, щось набуває розголосу, якісь неприємні випадки, неприємні події, формуються певні негативні стереотипи, які з часом для людини не розвіюються, не спростовуються, а вкорінюється. І якщо тема дійсно є такою незручною, неприємною для того, щоб про це говорити, то ми розуміємо, що це не сприяє. Не сприяє тому, щоб стереотип неправильний, негативний викорінювався, а щоб формувалася думка така, яка дійсно вона є, чи така, яка вона передбачена від початку в цій проблематиці. Тому я погоджуюся, що це дійсно така тема і слизька, і неприємна, і рідко про це говориться, обговорюється. А якщо і говориться, то так десь кулуарно, скажімо так, кулуарно або на кухні, як кажуть. І коли ми зараз перебуваємо в стані війни, мабуть, ці питання матеріальні, питання грошей, вони ще більше загострюються, тому що люди, багато хто людей відчуває якусь скруту, і пріоритети якісь змінюються, коли для людини стає більш важливим питання не якихось там розваг, чи не якихось там радощів, чи надлишку якогось там в житті матеріального, то тоді все акумульовується на те, щоб вижити, для того, щоб дійсно на більш такі насущні, важливі потреби, прохання. І тоді ще більше загострюється увага до таких речей. І тому не даремно, що дійсно таке питання, якщо ми говоримо о площині церкви і грошей, матеріальних питань, то, безперечно, до цього була увага і раніше. А коли зараз, то вона ще більш така, більш загострена увага. І тому, звичайно, важливо, щоб ті думки, які мають люди, якщо вони негативні, неправильні, стереотипні, то хотілося б дійсно їх якось трохи розвіювати, спростовувати, чи пояснювати, чи обґрунтовувати, чи скеровувати в те русло, яке, на думку нас, священнослужителів, би мало скеровуватися. І тоді дійсно буде краще. А як складалося з фінансуванням от в церкві як інституції з часу, коли вона тільки створилася, до тепер? Завжди було однаково? Ну, взагалі дійсно важливо нам, коли ми будемо говорити про це, про матеріальне, про гроші в церкві, то, звичайно, потрібно, як ви правильно формулюєте питання, звернутися до якихось джерел, до якихось початків. І ось хотілося б мені, в свою чергу, поставити запитання. От, наприклад, вас запитати. Як ви вважаєте, от хто для нас, людей, є найбільшим прикладом
жертовності, пожертви. Ісус складання Христос. Пожертви. От бачите, ви дуже швидко і дуже правильно відповіли. Господь дійсно є для нас, людей, прикладом в тому, прикладом цієї жертовності, прикладом пожертви. Сьогодні під час цієї передачі буде дуже часто звучати це слово «пожертва». І пожертва, самопожертва, жертва, даяння, чи як ще можна висловити, подавання, приношення, що так можна сказати. І ці терміни, вони сьогодні в нас будуть домінувати над тими термінами, які є в світі більш звичними. Плата, оплата, бартер. Так ось, я повернуся до першої цієї думки, яку я хочу донести, про те, що найбільшим жертводавцем і прикладом в цьому є для нас Господь. Тому що Господь з великої своєї любові створив світ, створив нас, людей. Він дарує людям безкоштовно світ, життя, все, що є в світі, ресурси. Ну, я кажу так, як ми міркуємо, як віруючі люди, так, як це наш світогляд про те, як взагалі постав світ, як створено людину і як все будується в світі. Тобто це християнське світобачення. І, звичайно, якоїсь необхідності для себе особисто в Господа для цього немає. Тобто він самодосконалий, самодостатній сам у собі. І його жертовність, вона витікає з такої внутрішньої властивості Божої, як любов. Саме завдяки любові Божої Господь дарує себе, можна сказати, дарує ту благість, що є в нього, ті блага, які є в нього, для нас, людей. І в цьому він є для нас прикладом. І показує приклад цієї жертовності. Звідси витікає і наша відповідь йому. Тобто, як ми відповідаємо йому на цю любов, на цю його жертву. То він нас в цьому запалює, в цьому показує приклад, і відповідно ми, як люди, якщо ми маємо любов, ця любов якось проявляється. От ми можемо поставити собі запитання. Якщо ми любимо наших рідних, от ви любите своїх батьків, любите, допустимо, там, чоловіка чи дітей, як ця любов проявляється? Чи проявляється ця любов лише в словах, те, що вони вам кажуть, я тебе люблю? Але вони вам кажуть, що я тебе люблю, але це ніяк не проявляється їхніми вчинками, не підкріплюється їхніми вчинками. Тобто на словах вони кажуть, що вони люблять, але насправді ми можемо бачити, що це насправді не так. Або навпаки, ми відчуваємо їхні справи, їхні вчинки свідчать про цю любов. Тобто вони для нас щось роблять, вони про нас піклуються, вони витрачають для нас свій час, здоров'я, працю, здібності, щоб зробити для нас те, що вони вміють, що вони можуть робити, до чого вони мають здібності, до чого вони відчувають свій обов'язок, своє покликання. Вони нам дарують подарунки, це теж ознака їхньої любові. І таким чином ми відчуваємо, ми бачимо, що це дійсно любов, яка підтверджується справами. Можна це сформулювати інакшими словами, можна це сказати, що вони для нас роблять пожертви. Тобто я це слово «пожертва», яке для нас звичне з поняттям, тотожне десь з поняттям про гроші, які ми несемо до храму, до церкви, виводжу звідси, що от любов, жертва, пожертва, те, що ми віддаємо від себе, відриваємо, те, що ми могли би залишити для себе, якось використати для своїх задоволень, ми тому, що ми любимо, ми це якось відриваємо від себе і ми несемо, ми віддаємо, ми даруємо частинку себе.
Оце любов. Тобто ми, коли говоримо про пожертву на храм, пожертву Богові, то ми повинні відштовхуватися якраз від цього, від цієї любові. Якщо ця любов в нас є, якщо ми не на словах, а на ділі дійсно любимо Господа, любимо Його храм, любимо тих, хто представляє цей храм, духовних батьків, священнослужителів, то, звичайно, ця любов буде якимось чином проявлятися. Ну, звичайно, це і зворотньому. Тобто це і проявляється і в бік до людини. Якщо людина знає, що Господь її любить, то і той, хто називає себе представником Божим, священнослужитель, він теж повинен проявляти любов, випромінювати любов. В своєму служінні, в своїй службі він повинен керуватися любов'ю Божою, до Бога і до людей. І повинен служити Богові, служити людям. І в цьому теж проявляється любов священнослужителя, яку він дарує, і його пожертва. Тому що можна оперувати те, що нібито священник, ну і так є дійсно, священник, він користується певними благами, коштами для того, щоб підтримувати своє життя, своєї сім'ї. Можна це розцінювати як плату за його послуги в лапках. Ось, а можна до цього ставитися інакше, якщо виходити з тих от базових принципів цього явища. Ну, завершуючи думку про Бога як найбільшого для нас жертводавця, я от хочу навести дійсно таку біблійну цитату. От в Євангелії від Йоанна Богослова сказано такі слова, що «Так, бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне». От найвища така пожертва Бога людству – це його син. Господь віддає свого сина в пожертву людству, щоб світ мав можливість спастися, зцілитися цією любов'ю, цією жертвою, цією пожертвою. І це є такий ось важливий приклад. Отже, Віталію, сподобалася ваша теза, але все ж таки, скажу, не всі люди можуть собі побудувати такий ланцюжок, як ви. І звичайно, багато хто сприймає церква, це ось церква на землі, Бог там на небі, Бог там в мене в серці. Як людині зрозуміти, що ось гроші, які він дає священнику, купує свічку, вони як доходять до Бога? Я вам скажу більше, Марія. Не те, що люди, не всі ланцюжок такий проводять. Ми, священнослужителі, інколи в житті, ми, ну, перебуваючи і переживаючи різні життєві так само випробування, турботи, проблеми, які в нас є, для загалу вони, звичайно, не помітні, але вони є. Ми також в цій суєті можемо забувати багато про що важливе. І дійсно, я думаю, що ті приклади чи негативні якісь випадки, які через пресу, через соцмережі стають відомими загалу, вони свідчать про те, що священники – це теж люди, які мають випробування, які терплять спокуси, які мають деколи такі спокуси, які вони в певний момент не можуть перебороти і здаються. І ці випадки, вони тим гірше для цих священнослужителів, тому що це не тільки вони, якщо вони порушують Божий закон, Божі заповіді, то не тільки вони самі собі шкодять, роблять собі гірше, але вони вводять спокусу інших людей, які через це впадають в зневіру, у відчай, які відчувають спустошення в душі, які втрачають якісь орієнтири,
які розчаровуються у духовному наставнику, батькові. І це ще більша біда. Тому я думаю, що те, про що ми з вами сьогодні говоримо, це нагадування не тільки для людей, не тільки для парафіян, не тільки для мирян, але й для моїх братів-співслужителів. Я це нагадую собі, в першу чергу, і нагадую всім також нашим братам-священнослужителям. Ви сказали про те, як до Бога доходить ця пожертва. Ну, я спочатку говорив про любов і про те, що з любові має виникати це бажання жертвувати, дарувати, віддавати себе. Ну, але я думаю, що для багатьох людей це, звичайно, аргумент, але хочеться і якогось ще іншого підтвердження, чи підкріплення, чи, можливо, свідчення того, що це все ж таки треба робити, що це не просто... Ось таки, знаєте, тимчасовий порив душі. Знаєте, от я відчула якесь бажання чи якийсь момент вдячності. От. Десь, наприклад, я прийшов до церкви, помолився, і після того я відчув, що моя молитва вислухана, і Господь мені дав те, що я просив. Чи мені сподобалося, як той чи інший священник помолився, відправив за мене там молитву, чи відслужив панахіду за упокоєння родичів спочилих. Мені сподобалося, як він це зробив, як він служив, і в мене виникло почуття вдячності, я просто вирішив йому за це заплатити. Ну, тут я заплатити, звичайно, в лапки беру це слово, але ж багато людей, якщо так не кажуть, то принаймні так можуть подумати. Тому-то все ж таки треба розуміти, що... Підтримка храму, підтримка церкви – це не тільки порив душі внаслідок того, що ми відчуваємо в нашій душі певний момент, а в інший момент воно десь може розвіятися, чи забутися, чи взагалі перестати бути актуальним для людини. Це дійсно є обов'язок. Тобто це те, що... Потрібно робити так, як, наприклад, це потрібно робити, коли ми виконуємо домашні сімейні обов'язки. Я наводив приклад сім'ї, любові, так, в сім'ї. І що чоловік для жінки і дітей робить з любові, що жінка має робити з любові для чоловіка і дітей, і діти мають відчувати любов і до батьків відповідно ставитися. Але приходить час. Суєта, рутина робить свою справу, і ця любов така трошки пригасає, вона десь про це забувається. І людина розуміє, що гострота цієї любові десь втрачається, але обов'язки залишаються, їх треба виконувати. Любов, немов би, вже відступила на другий план, а залишається обов'язок, і ці обов'язки людина відчуває як якесь певне обтяження. Вона десь стомлюється від цих обов'язків, вона, людина десь каже, а, ну, якісь виникають сумніви, чи варто це взагалі робити. Можливо, хай би хтось інший цю пожертву, цю любов проявив більше, я вже достатньо проявив цієї любові. І ось виникає це почуття таке обов'язку. І я би це теж порівняв з тим, що ми відчуваємо стосовно наших обов'язків до Господа, до церкви, до храму. Тобто десь гострота цієї любові в нас пригасла, але ми разом з цим забуваємо, що все ж таки це не тільки якесь покликання, якийсь поклик від Бога, чи відповідь, вдячність на любов, але це теж також, в принципі, є і обов'язок. І ми зустрічаємо про це підтвердження на сторінках Біблії, на сторінках Святого Письма. І я би хотів зацитувати, щоб
ну, не складалося враження, що це я просто тут мудрую, філософствую, чи просто хочу захистити цю певну позицію. Я дійсно хочу підтвердити, що це так, що так воно є. Ну, загалом, є такі люди, які взагалі вважають, що церква повинна взагалі відмовлятися від ніяких грошей, ніякого фінансової чи матеріальної діяльності не повинно бути. Все має бути абсолютно добровільно, тобто людина захотіла, прийшла, склала пожертву, не склала ніякої пожертви, і в цьому немає ніякого обов'язку, і що так, власне, повинно будуватися духовне життя. Так, дійсно, в ідеалі хотілося б, можливо, щоб взагалі ми ніяких абсолютно земних турбот не відчували. І в Царстві Небесному так і буде. Ніяких земних турбот, ніяких грошей, ніяких матеріальних речей, ніяких обов'язків. Але земна церква тільки іде, рухається в сторону до того, щоб бути церквою і небесною. Але поки церква земна, то є і піклування, турботи земні. І ми бачимо, що ці піклування, ці турботи, вони були в часи Ісуса Христа. Ми бачимо на прикладі Спасителя, що питання грошей, питання матеріальне на цьому не акцентувалося. Тому що, зрозуміло, Господь хотів донести речі духовні, проповідь Євангелія, але ми в Євангелії все ж таки якісь певні підтвердження знаходимо. Ось, наприклад, читаємо в Євангелії від Луки. «І з ним 12 були, та дехто з жінок, що були вздоровлені від злих духів і хвороб. Марія, Магдалиною звана, що з нею 7 демонів вийшло, і Івана, дружина Худзи, урядника Іродового, і Сусанна, і інших багато, що маєтком своїм їм служили». Ось оці слова, що в оточенні Ісуса Христа були такі, що маєтком своїм їм служили. Що це значить «маєтком своїм їм служили»? Це означає, що ті потреби, які побутові були в них, поїсти там, чи вдягнутися, чи якісь транспортні, скажімо так, ну я так по-сучасному кажу, так, витрати, тоді це було інакше. Якісь потреби були. І ці потреби якимось чимось забезпечувались. Ось ми бачимо на це вказівку. Ось інша вказівка. Євангеліє від Іоанна. А Ісус йому, тобто Юді Іскаріотському, каже, що ти робиш, роби швидше. Але жоден із тих, хто був при столі, того не зрозумів, до чого сказав він йому. А тому, що тримав Юда скриньку на гроші, то деякі думали, ніби каже до нього Ісус, купи, що потрібно на свято для нас, або щоб убогим подав що. Теж ми тут бачимо, так, в Юди була скринька, те, що він був грошолюбний, ми знаємо так з Євангелія, ось, що він тримав скриньку, в яку кидали пожертви. І з цих грошей ці пожертви використовувалися на ті потреби, які мала ця спільнота Спасителя і апостолів. Але я говорив про обов'язок, і тому тут треба навести ще інші моменти. Ось книга виходу, це старий заповіт. А Господь промовляв до Мойсея, говорячи, промовляй до Ізраїлевих синів, і нехай вони візьмуть для мене приношення. Від кожного мужа, що дасть добровільно його серце, візьмете приношення для мене. А оце те приношення, що візьмете від них – золото, і срібло, і мідь, і блакить, і пурпур. Там великий перелік, я не буду читати всього, що треба. І нехай збудують мені святиню, і перебуватиму серед них. Ці слова можна вкласти. І вкладається. Те все, що ми бачимо в храмі. По-перше, сам храм, він збудований, так, за кошти, за пожертви. І ви розумієте, що це не малі пожертви, так? Тобто це великі кошти.
І раніше це були великі кошти, і зараз це великі кошти, і завжди це будуть великі кошти. Це великі кошти, навіть якщо будувати звичайний будиночок. Це навіть великі кошти, якщо квартиру купити. Примітивно, квартиру купити – це великі кошти. А якщо йдеться про побудову храму Божого, а це така особлива споруда, так, присвячена Богові для спільних зібрань, для звершення богослужінь, і як видимий такий символ Божого царства, Божої присутності, Господньої величі, як Боготворця, це має бути особлива будівля, особливо прикрашена, куди акумулюються всі людські здібності, таланти, всі дари, які людина може принести Богові, виражаючи цю любов і цю пожертву, то, звичайно, що це кошти великі. Отче Віталію, от ви згадали про оздоблення храмів. Чи вважаєте ви, що нині це справляє враження, ось така помпезність і пишність на людей теперішніх наших, сучасних, на молодь? Мені здається, можливо, на старше покоління так, а на молодь не впевнена. Те, що як справляє враження на молодь, на людей середнього віку і на старших людей, це завжди у всі часи було по-різному. Ви пам'ятаєте вислів такий, він завжди висловлюється, хоча він завжди чується в конкретний час, коли дорослі нарікають на молодь і кажуть, от в наш час, і пішло-поїхало. І вони починають розказувати, як було в їхній час. Потім ця молодь стає дорослими, і вони те саме будуть казати про тих, які вже будуть на той час молодими, а вони вже на той час будуть старшими. Як сприймає молодь, як сприймають люди середніх віків і старших віків, старшого віку, що людина бачить, як вона бачить храм, яким він має бути на її, з її уявлення, з її точки зору, що має бути в храмі, чого не має бути в храмі. Про пожертви, так, теж є своє уявлення. Чи треба так робити, чи треба інакше робити, теж в кожного будуть свої абсолютно уявлення. Ось, але церква не виникла на порожньому місці, і вона має тяглість віків. І вона витримала випробування віків. Вона витримала часи, коли так чи інакше були акцентування на якісь моменти того, що відбувається в церкві, і те, що не подобалося, те, що є в церкві, і що ставало, можливо, причиною настільки агресивних нападок на церкву, що вона відчувала гоніння, переслідування і знищували священнослужителів і таке подібне. Тобто, але це все з віку в вік, століття в століття, так чи інакше все це бувало, і нічого нового в цьому часі, в цьому випадку немає. Ми дивимося на храми, які побудовані в минулі століття, так? І храми навіть і будуються з огляду на те, якими вони були в минулому столітті, знову ж таки, за тою якоюсь певною традицією, тяглістю. Хоча в нашому столітті можна будувати і дещо сучасні конструкції, і десь подекуди і будуються сучасні конструкції, використовуються засоби. Ну, це трошки вже інша тема, правда? Ось, тому безперечно, що по-різному можна на це дивитися. Але людина, маючи ту чи іншу думку, сприйняття, звичайно, не може гарантувати, що її думка правильна. Тому-то те, що людину турбує, вона з тим звертається, вона запитує, а завдання священнослужителя – пояснити. Отче Віталію, ви говорили про пожертви, про те, що це обов'язок. Я вважаю, що це нормально, коли люди несуть гроші в церкву. Але чи не думали ви над цим? От уявімо, що церква відмовилася від ціноутворення. Тобто людина прийшла, взяла свічку, ну, лишила там стільки могла. Мені здається, що, можливо, церква тільки виграла б від цього, тому що люди, ну, вони можуть
багато пожертвувати, і головне, що хочуть. А ось нав'язані ось ці обов'язки і конкретні ціни якось їх від цього віддаляють. Що думаєте про таке? Я думаю, що з вами не те, що важко не погодитися, а з вами треба погодитися і правильно погодитися. Тому що дійсно пожертва є добровільною, і пожертва має бути добровільною, і людина повинна жертвувати стільки, скільки вона може. Ясно, що вона не пожертвує і не повинна жертвувати більше, ніж вона може це зробити. І, в принципі, так в церкві завжди було, хоча є таке явище цікаве, яке ми спостерігаємо із давніх часів, із Старого Заповіту, як десятина. Я думаю, що коли ми почуємо слово «десятина», то кожна освічена людина зразу розуміє, про що йде мова. І не треба багато про це розповідати. Що так, з часів Старого Заповіту таке побутувало явище, як десятина, і воно означає те, що десяту частину із своїх прибутків люди складали на Божий храм. І це Богом встановлена, це не людьми придумана традиція, а Богом встановлена традиція. Зараз вона не дотримується в тому вигляді, в якому вона була колись. Ви про це знаєте, ми всі про це знаємо. От, але вона залишається певним таким орієнтиром. Залишається певним орієнтиром, певною такою підказкою. І треба сказати, що навіть часи християнські, не тільки в старозаповідні, а в християнські часи, вона побутувала, і подекуди вона побутує і зараз. От, наприклад, Русь, Україна прийняла християнство. В Києві церква десятинна. Чули про це, правда? Тобто це вона називається не тому, що це якась відгомін чи відголосок цієї старозаповідної традиції, а тому, що на початку християнства на Русі це явище теж було. І той, хто заклав, знаємо, хто та з князів заклав десятину, це якраз він із десятини своїх статків цю церкву заклав. Тому вона так і називається. Ось, але все ж таки це залишається орієнтиром і нагадуванням про цей обов'язок. Проте, звичайно, я переконаний, і всі свідчення про це є Святого Писання, що пожертва на храм має бути добровільною. І справа не в розмірі, не в конкретній сумі, яку складає та чи інша людина на храм, на пожертву, а справа в щирості, в тому, чому вона це робить, що нею керує, з якого мотиву вона це робить. От, це залежить. І це впливає на те, власне, і на те, на розмір пожертви, яку людина складе. Буває так, що людина складає менше, складає більше. Буває людина, що відгукується на прохання церкви скласти якусь певну суму, та конкретну, визначену суму, яку просить церква, звертається. І робиться радо, робиться щиро. А буває так, що вона відчуває певний дискомфорт з цього приводу. Особливо, якщо священнослужитель, наприклад, чи церковнослужитель, який є в храмі, наприклад, це може бути там свічниця, умовно кажучи, та, яка приймає ці пожертви, десь некоректно, неграмотно поводиться, і людина відчуває дискомфорт, тиск в тому. Тому в тому вже є наше загальне, спільне, скажімо так, недопрацювання. І якийсь певний рівень, я би сказав, навіть такої профанації чи деградації. Коли ви говорите про те, що люди йдуть
і роблять багато, що не до кінця не усвідомлюючи, що вони роблять і навіщо, і багато хто взагалі там вважає про це. Так? І ми говоримо про якийсь загальний рівень суспільного сприйняття процесів, які відбуваються в церкві, пов'язаних з грошима чи з матеріальними питаннями, то треба розуміти, що є також і загальний, скажімо, рівень духовний загалом не тільки всіх людей, але і церковнослужителів, а й священнослужителів, які виростають з цього суспільства. І вони теж можуть не мати достатньо сили віри, достатньо любові, щоб робити так, як належить, як заповідає Господь. І тому ми можемо спостерігати, що десь в чомусь не завжди воно робиться так, як би мало бути в ідеалі, як ми це читаємо у Святому Писанні. Ви сказали про цінники. Ви сказали про так звані такси. І я з вами погоджуся, що в ідеалі цього не повинно було б бути. І подекуди в тих чи інших храмах намагаються запроваджувати так життя спільноти, життя церкви, щоб коли людина приходить в храм і звертається до свічниці, хоче чи взяти свічку, чи подати записку, чи записатися на хрещення, чи похорон, чи вінчання, чи щось інше, записка за здоров'я, за упокій, 40 уст, щоб не було нічого, ніяких орієнтирів. А тільки так, людина вирішила чи не вирішила, вона склала пожертву, кинула пожертву в скриньку, так? І хоче взяти одну свічку, 10 свічок, 50 свічок, вона їх бере, а кладе, наприклад, 2 гривні, там, умовно кажучи. Ну, чи взагалі нічого не кладе, так? Тобто це якби вільна воля людини. Чи так само хрещення, чи так само все інше. Подекуди таку практику десь відроджують, десь наново запроваджують. Тобто священнослужитель той чи інакший, наприклад, от, вирішує десь поекспериментувати, чи, наприклад, відступити від загальноприйнятих якихось речей, пробує. Потім, наприклад, переконується, що ні, так діло не піде, намагається інакше запровадити. Радиться із парафіяльною радою, тому що взагалі, в принципі, мабуть, ви знаєте, що священнослужитель, настоятель парафії, який, з благословення якого все відбувається, власне, в храмі, в церкві, на парафії, він, звичайно, благословляє, але що стосується господарських питань, матеріальних питань, грошових, є парафіяльна рада, є староста, вони це все обговорюють, вони радяться, дискутують, як краще це зробити, вони прислухаються до людей, до підказок людей, і вони запроваджують ті традиції, які вже в них будуть побутувати. Тому ми можемо спостерігати, що від храму до храму можуть бути речі навіть кардинально десь відрізнятися в цих моментах, фінансових, матеріальних. Ну, власне, скажіть, як і храми виглядають. Скажіть, парафіяльна рада і священник, це вони приймають рішення, що стільки в церкві буде вартувати? Якщо говорити про цей практичний момент, то саме так. Саме так. Є якісь певні моменти, так само, які обговорюються на загально-єпархіальному або навіть на загально-церковному рівні. Але якщо говорити про життєдіяльність парафії, конкретної парафії, то найменшої одиниці церкви, так? Спільнотної, громадної, то так, це саме настоятель спільно із громадою, зокрема з парафіяльною радою, так, яка є, і ці всі речі вони узгоджують. Але я, ну, все ж таки мушу продовжити от визначені пожертви. Ви говорите, ви вживаєте такий термін «цінники», ви вживаєте такий термін як «такса». Я би хотів звернути увагу вашу, і хотів би звернути увагу наших глядачів. Так само, як неприйнятно говорити «плата за послуги», і так само, як неприйнятно говорити і вважати, і бути переконаним, незалежно кому, чи це так буде думати людина, парафіянин, чи це навіть може священнослужитель деградувати до такого стану, щоб це сприймати як плату за послуги, що він надає комерційні послуги, так? А людина повинна прийти і повинна йому заплатити. Це неправильно.
неправильно вживати ці терміни і неправильно це використовувати. Так само, як неправильно використовувати ці терміни як цінник, чи прайс-лист, чи такса. Так, звичайно, так можна назвати, чи може так комусь здаватися, що так воно виглядає. Проте так неправильно говорити, і так не є, і так не повинно бути. Якщо є потреба для того, щоб були певні визначені пожертви, то це повинно саме так і сприйматися, як визначені пожертви. Що це означає? Це означає, що особливо це стосується міських храмів. Бо в селах якось люди більш орієнтуються в потребах парафії, потребах храму. І саме там, в першу чергу, можна такі речі запроваджувати, як відсутність оцих визначених пожертв. Хоча і важко і в селах буває це організувати. В міських це ще важче. Люди, мало того, що не орієнтуються, звичайно, в тому, які потреби має парафія, має громада, має храм, і якого розміру ці можуть бути, тобто скільки саме це потрібно, так? Скільки це може коштувати, так? Люди можуть ставити таке запитання. Хоча це, знову ж таки, неправильно сформульоване запитання, тому що благодатний дар, те, що людина одержує в храмі, воно не вимірюється ніякими цінностями, ніякими матеріальними речами, відповідниками чи грошовими. Не вимирюється. Це дар, який ми одержуємо безкоштовно. Це дар через священника Господь передає безкоштовно. Це не вимірюється якось. Тому треба чітко розмежовувати ці речі. Ніяка не плата, ніяка не комерційна послуга, ніякий не цінник. Тільки пожертва Богові, пожертва на храм, пожертва з любові. Якщо храм хоче зорієнтувати людей, тому що бачить, що люди не орієнтуються. Якщо люди настільки мало беруть участь в житті церковної громади, що вони просто приходять і відходять. Коли в них виникають зрідка духовні потреби, вони приходять, хочуть їх задовільнити, і далі мене не цікавить моя громада, мій храм. То тоді доводиться, на жаль, от дійсно зорієнтовувати людей, щоб якось можна було цей бюджет громади сформулювати. І тоді має бути, але не так, як ви, це чи інші якісь люди кажуть, про цінники і такси, а про визначена пожертва. Тобто ми, священики, храм, звертаємося до парафіянина, до громади, щоби вони склали ось таку пожертву. Ми просимо, щоб саме ось таку, будь ласка, пожертву складіть. 50 гривень, 100 гривень, 500 гривень, 1000 гривень. Це наше прохання. Якщо людина приходить і бажає подати записку за здоров'я, за упокій, бажає приступити до сповіді, до причастя, є певні, скажімо, таїнства, обряди, які вона бажає звершити. На щось церква просить якусь визначену певну пожертву. Щось є абсолютно, ніяк не регламентується. Такі склалися певні якісь традиції, так, тяглість. І людина розуміє, що для неї це в даний момент непідйомно, то ні в якому випадку в церкві не може бути такого, що хтось через те, що людина не може скласти пожертву, тим більше якусь суму, певно, таку пожертву, щоб відмовити їй в тому, щоб вона одержала те, за чим вона прийшла. А як ви думаєте, це неприйнятно. Якщо таке трапляється, це просто... Після цього люди захочуть, ця людина, в якої там не вистачило грошей на те, щоб похрестити дитину. Можливо, їй соромно буде сказати, що, вибачте, отче, в мене немає таких грошей. Вона розвернеться і піде. Чи прийде вона ще в цей храм? Можливо, тут священнику якось треба, так, чи взагалі так, всім людям, які в церкві служать, бути більш якось лояльними до людей з цими питаннями фінансовими? Так, ви абсолютно праві. І так має бути. І так, в принципі, воно і відбувається.
Але трапляються якісь певні негативні моменти, випадки, які, на жаль, що буває не так. Бувають такі спокуси, бувають такі речі, з яким нам потім соромно, з якими потім вибачаємося. Ось. Бувають, що люди, знову ж таки, маючи, керуючись якимись певними негативними стереотипами, вони вже приходять до церкви, накручені цими негативними стереотипами, і виливають одразу це на працівника, на служителя храму, наприклад, на церковного служителя, наприклад, на ту ж свічницю, чи навіть в розмові з священником це відчувається. Ось, звичайно, що уявіть собі, що священнику пояснити, роз'яснити всі оці речі, які зараз я вам роз'яснюю, і повірте, ви бачите, я коли готувався до цієї передачі, я собі виписав 5 листочків із цитатами із Святого Письма. Це тільки цитати Святого Письма. І я на них дивлюсь, і вони мені нагадують, про що мені вам сказати, так, в який бік. Тут ще багато чого цікавого є, про що варто було б сказати, з різних боків. Але коли людина відчуває певний біль, священнику як потрібно донести все це, про що ми зараз говоримо, щоб людина різко, правильно це все зрозуміла. І бажано швидко це зробити ще. Швидко перелаштувалася, щоб в неї на очах заблищали сльози, і вона відчула таку любов до Бога, до храму, і сказала: Боже, почекай, про що я думаю взагалі? В чому проблема? Я говорю про такі речі, які стосуються спасіння, наприклад, моєї душі, так? Про те, що я хочу від Бога одержати, а я хочу, наприклад, зцілитися. А я, наприклад, хочу подати за здоров'я за воїна, який зараз на передовій. Я хочу, щоб він вижив. То я що, прийшла поторгуватися з Богом? Боже, зроби мені знижку. Розумієте? Як це одразу, наприклад, в чомусь людині переконати, донести? Та звичайно, що священник скаже, подививши, священник, який, наприклад, стикнеться з якоюсь певною ситуацією, він, завжди завдання священника швидко зорієнтуватися, в якому стані духовному перебуває людина. Це приблизно як лікар, який повинен швидко зорієнтуватися, в якому стані хворий. Так? І швиденько прийняти рішення, що саме йому зараз потрібно. Якщо цей хворий, наприклад, задихається, якщо бачить, що там у нього перелом, лікар не скаже: вам треба було вітамін С попити, знаєте, там купити вітамінки, там і почати, з самого початку профілактичні речі, з початку народження, там, як треба було йому жити, як йому треба було там здорове харчування та далі, правда? Приблизно так само і коли приходить біль. Тому церкві я хочу донести, як би це сформулювати, священникам простіше піти десь на поводу у людей. Десь інколи священники піддаються на цей тиск, тому що якщо їм вчинити по-божому, може трапитися так, що вони від цього постраждають. Тому що люди, а ще буває так, що люди об'єднуються і стають спільнотою, а інколи люди стають натовпом. І ось дуже яскраво це видно на прикладі Ісуса Христа. Вербна неділя, осанна у вишніх, люди вітають Спасителя, люди вітають Христа, який тільки нещодавно воскресив Лазаря. Чотириденного, той самий народ, ті самі люди, зманіпульовані фарисеями, книжниками, старішниками, кричать: розпни, розпни його, і кричать: кров його на нас і на наших дітях. Кілька днів пройшло від вербної неділі до страсного тижня, і страсної середи, четверга, і страсної п'ятниці. Кілька днів, а настрої людей як змінилися. Чи вистачає церкві грошей, зібраних з пожертв, і на що витрачає церква, власне, ці пожертви?
Ну, грошей ніколи нікому не вистачає. Коротко можна відповісти на це запитання, і стає одразу зрозуміло. На що витрачає церква гроші? Ну, я думаю, що теж в це заглиблюватися не варто глибоко. Ну, буквально. Ну, можна, ну, можна, але просто це, мені здається, це очевидно і зрозуміло. Тобто, ну, все, що відбувається в храмі, все, що є в храмі, вся життєдіяльність, вона, ну, якийсь має певний еквівалент чогось, що потрібно принести, придбати. І треба сказати, що пожертва на храм – це не тільки гроші. Тому що трапляється так, що люди не мають певних коштів, але хочуть скласти пожертву Богові. Вони в цьому зацікавлені. І вони не грошима цю пожертву складають, а вони складають пожертву своєю працею, своїм часом, своїми якимись здібностями, що вони можуть зробити для Бога, для храму. От скажіть, будь ласка, хто більше зацікавлений у пожертві? Парафіянин, той, хто жертвує, чи священник, який цю пожертву приймає? Я не думаю, що хтось більше, хтось менше. Це вже залежить від людей, які це роблять. А я вам скажу, що більше зацікавлений той, хто жертвує. Це звучить парадоксально. Але це так. Я зараз поясню, чому так. Людина, яка приходить до храму, має якусь потребу. От, наприклад, вона хоче подати за здоров'я, помолитися. Вона зацікавлена більше, ніж той, хто прийме цю пожертву і цю її записку за здоров'я, щоб помолитися. Чому вона зацікавлена більше? Тому що вона хоче досягти того результату, заради якого вона прийшла. Я вже говорив про воїнів. Наприклад, мама приходить у храм, хоче помолитися за воїна. Вона кровно зацікавлена, щоб воїн вижив. Це її син. І вона заради цього готова зробити що завгодно, щоб воїн... І вона звертається до Господа. І вона не просто звертається, вона не просто просить помолитися, вона хоче ще вкласти щось більше в цю молитву. Це є її пожертва. Вона дає цю пожертву, вона відриває від себе, а що таке ці її гроші? Це її праця, це її частка праці, це її частка її здоров'я, частка її часу, який вона потратила. Це акумулювалося в цю частинку коштів, грошей, певну суму. Вона це відриває від себе, вона складає цю пожертву Богові. Вона звертається до Бога, це її звертання. Так само ці пожертви, які приносять на панахиду, подають записку за упокій. Дають пожертву грошову і ще додатково приносять якісь пожертви матеріальні, якісь продукти тривалого харчування приносять, це більше. Так? Це теж певна тяглість традиції, така форма пожертви, яка має свою історію, свої традиції, це окрема тема. Але факт того, що це теж от проявляється зацікавлення, тому більше. Як повинен ставитися до цього священнослужитель? Правильно. От коли приходить до мене людина, от ви до мене, наприклад, звернулися, ви мене просите, отець Віталій, помоліться, будь ласка, там, за мою дитину, чи за мого чоловіка, там, чи за мене помоліться, в мене там така проблема, помоліться за мене. Ви мені дали записку за здоров'я і даєте мені 2 гривні. Так? Даєте мені 2 гривні. Я на це можу зреагувати по-різному. Я можу подумати, ну от вона звертається так до мене з таким проханням, що для мене ці 2 гривні, так, які вона мені дає, я так можу подумати. І сказати собі, ну от як вона звертається до мене з якою повагою, так, так я і відреагую, так я, допустимо, і помолюся, так я і виконую її прохання. Я можу так відреагувати, а я можу і, власне, повинен відреагувати по-іншому. Ви до мене звертаєтеся, я прийняв вашу пожертву, я виконую ваше прохання.
І мене абсолютно не хвилює, скільки ви мені дали. І чи ви взагалі мені дали. Можливо, ви просто попросили не помолитися, сказали дякую і пішли. Я пішов виконувати свою справу, так? Чому це мене не хвилює і не повинно хвилювати? Тому що так, як я спочатку казав про те, що людина жертвує Богові, ці гроші не на храм конкретно там, чи тій свічниці вона дає ці гроші, чи священнику конкретному, а вона повинна міркувати так, що вона жертвує ці гроші Богові з любові. І тому, що вона хоче до нього звернутися і попросити про щось. То священник, він не переймається цим питанням, тому що ви прийшли, попросили, ви мені дали 2 гривні чи нічого не дали, але священник знає, що його годуєте не ви, а його годує Господь. Священник є Божий слуга, вибрав священника на священниче служіння не він сам, а Господь його покликав. Так ми читаємо з Святого Письма, що Господь кличе, покликав апостолів через апостолів священнослужителів. І священник кожен впевнений і повинен бути впевнений і знає про те, що Господь його прогодує. Якщо він буде йому служити, йому нічого не бракуватиме, що йому потрібно для служіння. Через декілька, через годину, через дві, через день до нього прийде інша людина після вас і теж попросить помолитися і дасть 500 гривень. Розумієте? Тобто священника годує Господь. І це не повинно переймати священника, що йому дали 500 гривень. Так. І не спонукати його якось ревніше помолитися за цю людину, ніж за ту, яка йому нічого не дала. Тому що його годує Господь. Це, звісно, так. Але в священника теж можуть бути діти, сім'я. Не можуть, а є. Проблеми. І йому теж потрібно забезпечувати свою родину. І от тут виникає питання, чи фіксована в священників зарплатня? Чи, от ви кажете, там 2 гривні, 500 гривень. Звісно ж, священник теж зацікавлений з мирської точки зору, щоб пожертви були там невеликими, а нормальними, бодай. Ну, життя священників – це… Це ж нормально, не треба цього соромитись, мені здається. Священник теж людина. З огляду на ті всі речі, про які ми з вами щойно проговорили, про те, як люди думають, які викликають емоції, які бувають випадки, тому-то часто ці всі речі залишаються за кадром, і священники воліють, навіть якщо є в них якісь певні проблеми, вони не воліють про це говорити. Ну, це їхній подвиг, скажімо так. Так, це їхній вибір, це їхня служба, в кожного свій хрест. Ми не будемо про це якось там виправдовувати чи якось скаржитися на важку службу. Це не потрібно робити, тому що тим більше в військовий час. Зараз воїни в окопах, лікарі там, в кожного свій хрест, так? І в кожного свої випробування і свої скорботи. Але так, ви запитали, звичайно, що є парафія, і ми вже говорили про це, що кожна парафія господарські свої питання вирішує самостійно. І на багатьох парафіях священнослужителі оформлені як на роботі. Зазвичай, це, ну переважно, це вони одержують мінімальні зарплати. А податки платять? Ну, звичайно. Якщо вони оформлені офіційно, значить вони не можуть не сплачувати тих податків, які всі належать по закону. Там пенсійний фонд, соціальні і так далі. Ось, але треба розуміти, що це якісь такі, ну, як би сказати, базові, скажімо так, мінімальні речі, так, щоб там священник, якщо він там захворів, там, чи що, щоб він просто не, ну, не помер з голоду, скажімо так. Це якісь умовні мінімальні такі моменти. Але, звичайно, що переважно священник, знову ж таки, міркує, що Господь його пригодує. А це проявляється саме такий спосіб, що все решта, що йому дадуть люди. Це ці пожертви, які
є. Тому що ви говорили про, ми звертали увагу там на якісь речі і на визначені пожертви, на якісь, з якими людина звертається там за здоров'я, чи хрещення, так, чи похорон і так далі. А є речі, які просто люди звертаються до священника безпосередньо, там, не через свічницю, там просто якось, які йдуть в касу церковну, так, кошти. А це просто люди звертаються помолитися, чи освятити автомобіль, умовно кажучи, чи житло освятити. І так далі. Тобто є певні моменти, коли пожертви безпосередньо одержує сам священник. Тобто це от може бути зовсім і зовсім по-різному. А чи може священник додатково працювати там ще десь? Ну, треба сказати, що це дуже поширене явище. Наприклад, ну це, наприклад, не мене стосується. Я священник кафедрального собору. Я повністю весь свій час займаюся служінням Богові. В тому чи іншому вигляді. Я ще і працюю в управлінні єпархії, я пресекретар єпархії, так? Я є кліриком собору. Але коли ми говоримо про загал священників, то дуже багато священників, саме тому, що вони не, ну, вони не можуть бути забезпечені парафією, громадою церковною, а вони мають сім'ї, як ви згадали, так? То вони змушені ще працювати додатково. І вони можуть... І роблять це, ну, те, хто що вміє, до чого має певні здібності. Ось, і різні мають підробітки, хто що може. Ну, різні сім'ї священичі, де ще залежить, як дружина, так, його, чи вона працює, чи вона просто йому допомагає. Ось, а навпаки, весь акцент в його діяльності, вона просто допомагає. Чи вона десь має якусь діяльність окремо, десь працює. Ще від цього залежить. Священики можуть і таксистами бути, і будувати. Ось, у нас є випадки, коли навіть не те, що священики, звичайно, а навіть благочинні, навіть декани, то це старші священики в певних районах, так? І вони займаються ще якоюсь трудовою діяльністю, ось, там, чи будівництвом, чи якимось іншим, щоб якось от, дійсно відчувати себе на плаву в цьому світі. От є ця сторона, є інша сторона священників, в яких дорогі машини, дорогі будинки і так далі. Чому так виходить? Це в них є якісь особливі парафіяни, які жертвують дуже багато? Ну, особливі парафіяни, які жертвують багато, вони, їх, я так думаю, можна знайти на різних парафіях. Ну, і думаю, в тому чи іншому регіоні чи селі є багатші люди, так? Ну, по містах є зовсім багатші люди, там якісь олігархи, умовно кажучи, так? Звичайно. Але дійсно, час від часу ми чуємо такі випадки, про які ви кажете. Ну, чесно кажучи, мені особисто неприємно слухати такі випадки. Ось, і вони не тільки ну, негатив певний такий сіють, от, ну, але дійсно вони досить неприємно б'ють і по церкві, і вводять в спокусу багато людей. І справа навіть не в самому там якомусь автомобілі, чи будинку, чи в чомусь іншому, не в самих конкретних коштах. А справа в тому, що священнослужитель, його погляд спрямований у вічність, у майбутнє. І він повинен, коли він проповідує, що потрібно собі збирати скарби не на землі, а на небі, це конкретного цитата, збирайте собі скарби не на землі, а на небі, ось, то священнослужитель повинен, звичайно, в цьому показувати приклад. Про те, що духовне є первинне, а матеріальне, воно повинно служити духовному, а не духовне – приноситися в жертву матеріальному. Тому особисто мені, ну, мені не зрозуміло, навіщо купувати такі речі, які, ну, вказують на якусь розкіш, які ну, не зрозуміло, що вони можуть дати, що вони можуть показати для священника, для священнослужителя, так? Тобто, якщо, наприклад, мені потрібно приїхати від храму до вас на своєму автомобілі, так? То я це можу зробити на тому автомобілі, який в мене є, так? І мені не зрозуміло,
Для чого мені якогось в два чи в три рази кращий автомобіль, ніж той, що в мене є, наприклад? Тому мені важко сказати, але, бачите, є різні якісь певні обґрунтування, пояснення. Треба питати цих священнослужителів. Але я вважаю, що це все ж таки так не варто робити. І потрібно дійсно в тій стриманості, скромності показувати приклад. І більшість священнослужителів, в принципі, так роблять. Хоча трапляються випадки, за які нам буває соромно. І, звичайно, на це реагують люди. Люди впливають на своїх священнослужителів. Так само не тільки священнослужителі навчають свою паству, але й паства теж реагує, відкриває свої потреби, своє ставлення до всього. І до цього по-різному, звичайно, можна ставитися. До цього можна ставитися негативно, так священника цього ображати, там цькувати, там писати про нього різні гадості, так і так далі. Але якщо говорити по-християнськи, звичайно, то можна так сказати: от як ми ставимося до, як ви ставитесь до свого батька чи до свого брата, який, наприклад, став алкоголіком? Ну от опустився настільки, що просто просто жахливо, просто соромно просто. Але він при тому залишається вашим батьком і вашим братом. І ви йому говорите, і ви йому пояснюєте, і ви йому наводите приклади, і ви на нього і кричите, і вже починаєте його обзивати, що ти сякий такий, що змінися, виправся, куди ти котишся. А він вас не сприймає, він вас не розуміє. Це при тому, що він залишається вашим батьком. Ви його любите, ви хочете щось зробити, щоб він виправився. Буває так, на жаль, і в парафіяльному житті. Буває так, що священник починає рухатися не в тому напрямку. Люди йому про це кажуть, ви розумієте? А він духовний батько. Люди, а чи на рівні власне церкви можуть щось йому пред'явити, наприклад, якесь збагачення або якісь дії, які шкодять взагалі рейтингам церкви? Те, що ми говоримо про, наводимо приклад сімейних стосунків, я тільки що вам навів приклад сімейних стосунків, воно так і є тільки на ширшому рівні. Церква – це духовна сім'я. Це духовна родина. Для парафіян священник – це духовний батько. І ті парафіяни, які є постійними, вони так його, в принципі, і сприймають, як до духовного отця. Вони: отче, благослови, що скажете, що порадите, як зробити, як ви благословите. Вони ставляться як духовного батька свого. Розумієте? І священник, якщо він правильно ставиться до парафіян своїх, то він до них ставиться як до своїх духовних дітей. Він їх любить. Він бачить, в того такі недоліки, в того такі недоліки, того підбадьорив, того висварив і так далі. Тобто це в зворотньому плані. І якщо ви говорите про недоліки священнослужителів, то вони в нас кожного є. Ви побачили і ви написали про того священника, який бореться, а може й не бореться поки що зі спокусою розкоші чи владолюбства, чи грошолюбства, так? Ви це побачили, бо це очевидно. Але ви, я так думаю, не бачите моїх гріхів, наприклад, які в мене є. В мене є недоліки, в мене є серйозні недоліки, які не бачать парафіяни, можливо. А можливо, хтось бачить, так? Ви не бачите, можливо, бачите. І я з ними чи борюся, чи не борюся, вони в мене є. Ви мені звернете увагу на це, чи не звернете увагу, чи взагалі не побачите, але вони в мене є, ви розумієте? Отже, я мала на увазі дещо інше. Є священнослужитель, наприклад. Його там поведінка і грошолюбство, і багатство. От вже видно, що от вже на межі людина. Чи може там єпископ, наприклад, який є там вище в сані за нього, от якось звернути увагу, чи там притягнути до відповідальності, понизити в сані? От про це я маю на увазі. Так, звичайно. Я просто не встиг сказати це. Бо я так широко дуже взяв, я не встиг про це сказати, що це як в духовній сім'ї, в духовній родині. Якщо це бачать діти, кажуть батькові, так, чи матері, то так само і мати, і батько каже. І так само начальник батька скаже йому, розумієте? Тобто тут так само, безперечно, що багато що не є, не віддається на загал речі, які, тому що все ж таки церква – це духовна сім'я і родина, і багато що це є її внутрішня справа.
То так само і ви, якщо ви якісь речі запитаєте мене зараз такі, що стосуються внутрішніх питань моєї парафії, то я вам цього не скажу. І загалу цього не скажу, тому що це не справа загалу знати про ці речі. Це наша внутрішня справа, наша внутрішня сімейна справа. Так само я говорив, наприклад, про свої недоліки. Ви про них не знаєте, але про мої недоліки знає мій владика, мій митрополит. Він мені регулярно про них говорить. І він мені підказує, як краще мені виправитися. Якщо я, наприклад, злісно, ну, наприклад, моя хвороба духовна розростається і тим більше стає видимою для людей, вводить спокусу людей, шкодить церкві, то те, що це шкодить церкві, воно може турбувати чи не турбувати єпископа? Це його прямий інтерес, скажімо так, навіть по-світському говорити, тому що це шкодить і його іміджу, теж по-світськи скажу, щоб було зрозуміло. І, звичайно, що він буде реагувати. Він про це не зробить заяву для преси, але він викличе священника і скаже, слухай, ти що робиш? Розумієте? І він його почне спочатку напоумлювати по-батьківськи. І так, і сяк. Якщо це не допоможе, він почне інші заходи впливу. Є багато заходів впливу. І вони всі використовуються. Не одразу виганяють священника. Так само, як і не одразу діти виганяють свого батька-алкоголіка з хати геть, щоб він десь там пропав. Бо вже він так до такого рівня дійшов, що йому його тільки вигнати з хати залишилось. Не одразу, правда? Спочатку якісь інші засоби впливу. Так само і тут. Заборона у священнослужінні чи позбавлення сану – це вже найкрайніше. Тому-то ми, звичайно, так і рідко спостерігаємо за такими видами покарань, заборон в церкві. Хоча і вони трапляються. І, звичайно, якщо, наприклад, подивитись на сайті укази архієрея, то час від часу буде виникати, що такого-то заборонено священнослужіння. Чому священники там між собою не можуть домовитись, не могли би домовитися і відмовитися від показної розкоші? В церкві багато що побудовано на любові, на свідомому виборі, на свободі вибору. Ось, як неможливо людину змусити скласти пожертву? Неможливо людину змусити скласти пожертву. Якщо вона не захоче, вона її не скласть. Вона взагалі до храму не прийде, якщо людину до чогось змушувати, правда? Тобто все одно це добровільний людський вибір. Так само і неможливо священника на нього вплинути, примусити його не робити той чи інший гріх. Це неможливо, тому що Господь сам дає нам право вибору. Вам дає Господь право вибору згрішити? Дає. Мені теж Господь дає право вибору згрішити. Це мій особистий вибір. Так, коло священників, громада, церковна влада, єпископ буде впливати. Але це не означає, що вони змусять його це зробити, того чи іншого священника. Просто є така річ, як колективна відповідальність. І люди часто не виокремлюють одного священника, приклад поганий, якого побачили, а після цього сприймають всіх священників такими. Але є ще інша річ. Є ще таке явище, як Юда Іскаріотський. Ви хочете судити про Ісуса Христа і про інших апостолів за колективним принципом по Юді Іскаріотському? Так, ну, можна судити, говорити про колективну відповідальність. Але кожен священник, він ставши священником, і до останнього хочеться, щоб цей священник звершував своє служіння так, як до цього його покликав Господь. Спокуси у священнослужителів значно сильніші, ніж у мирян. Спокуси у єпископів ще більші, ніж звичайних священників. Але кому багато дається, з того багато спитається. І інколи ці спокуси переборювати, ну, нелегко, важко, а інколи в певний час все ж таки не переборюються ці спокуси у священнослужителів. Так, звичайно, ваше право ототожнювати, ну, взагалі, судити про християнство по Юді Іскаріотському, який зрадив Ісуса Христа, який був грошолюбний, який потім повісився і все інше.
Це ваше право ототожнювати. І багато хто так і робить. Але чи це буде правильно, корисно для самої людини, яка це робить? Так, якщо вона не зможе відділити зерно від полови, добро від зла, ну, праведного душпастиря від того, хто зловживає, ну, сумно, звичайно. Але таке є. Ще до вас одне запитання. Якщо у церкву прийде знаменитий корупціонер і злочинець, ну, приміром, Янукович, і попросить у вас посповідатися і простити йому всі гріхи. Натомість він дасть величезну суму грошей. Ви б зробили таке? І де взагалі межа? Від кого брати гроші, а від кого ні? Чи була у вас якась така моральна дилема? Ну, ви знаєте, це дійсно дилема. Це дійсно дилема. Ну, тут вже, чесно кажучи, ми трошки відійдемо від цієї теми. Ну, як, ви, ну, побічно вона ніби є, бо питання грошей є, так, присутнє. Але, останнє запитання буде. Так, але це вже питання таке, це вже моральне богослів'я, це вже практичні такі настанови для пастирів, ось суто для священиків. Ну, треба сказати так, що тут все залежить від того, наскільки, як буде відбуватися взагалі цей контакт між священником і цією людиною. Дуже багато залежить від цього. Тобто, наскільки ця людина буде щирою, так? Наскільки якісь її аргументи, наскільки те, про що запитає її священник, які будуть на це відповіді. Це факторів дуже багато. З одного боку, може бути так, що людина може хотіти використати церкву, використати священнослужителя в якихось своїх злочинних цілях. Наприклад, там бажати якось відмити якісь певні гроші, правда? Ми знаємо, що такі випадки. В суспільстві є, коли багаті люди хочуть відмити гроші. Тобто гроші вони здобули нечесним шляхом, але їх потрібно якось легалізувати. Тобто якось їх перекрутити, щоб вони вже виглядали світлими, відмитими. Так? Тобто може бути така мотивація багатої людини, яка звернеться до церкви, до священника. Може бути якась інша мотивація, але може бути і дійсно, що людина хоче щиро покаятись в своїх гріхах. Як відрізнити це? От в тому-то і мудрість душпастиря, і в тому-то він потребує духовної сили зверху, в тому-то і дається священнику у висвіті, у його рукоположенні дається дар Святого Духа священодіяти, навчати і керувати. На перший погляд, це ніби якісь раціональні такі речі, але в багатьох випадках священники можуть доводити і на собі свідчити на своєму житті, що Господь діє через священника багато в багатьох випадках, якщо не у всіх, випадках практично, те провидіння Господнє звершується. І буває так, що Господь підказує, просто дає мудрість, що робити в тій чи іншій ситуації, складній ситуації, коли дійсно є дилема. Чи потрібно прийняти ці кошти і за ці кошти там, чи збудувати храм, чи збудувати там благодійну їдальню, там, чи якісь там ще там щось зробити. Ось. Чи сказати ні-ні, шановний, я бачу твої наміри нечисті, пояснити, обґрунтувати і сказати, ми поставимо на паузу цю розмову. Є Господь, є церква, наша місія така-така, нам пожертви потрібні, ми дуже дякуємо, ми навіть і мріяти не могли про таке благодіяння, бо ми такі пожертви не зберемо, які ви нам пропонуєте. Вони, безперечно, потрібні, але давайте ми почекаємо того часу, коли ці гроші не будуть нас, мене, священника, зобов'язувати бути вам винним, чи стати залежним від вас, чи від вашої волі, чи від ваших бажань. А коли ви будете правильно ставитися до Бога, до храму, до церкви, ви пожертвуєте, і тоді і ваша душа спасеться, і ваша душа одержить від того велике благо, що ви зробили
таку пожертву з любові до Бога і до церкви. І священник від Бога одержить нагороду, що він як служитель зробив, поступив правильно. У вас були подібні ситуації? Ну, в мене таких ситуацій не було, тому що я є кліриком храму, я не є настоятелем собору, і такі глобальні питання фінансові мого собору, вони, в принципі, ну, це не моя компетенція. Я більше працюю з простішими людьми. Хоча, звичайно, трапляються різні люди, і багатші люди з різними мотивами, і доводиться десь скеровувати, направляти людину, щоб змінити думку. Ось, але отже, трапляється по-різному, але стараємося служити. Так, так. Отже, дякую вам, що завітали до нас у студію. Дякую за такі пояснення. Будь ласка, дуже радий. Гостем нашої програми сьогодні був священник Віталій Собко, прес-секретар Волинської єпархії Православної Церкви України. Говорили про пожертви та гроші у храмах. Також з вами була Марія Вавренюк. Бережіть себе, своїх рідних і побачимось уже за тиждень. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».